Зробити фотоапарат із сірникової коробки, побувати флай-йогом, скуштувати найсмачніші південні страви та відірватися під звуки улюблених гуртів. Усе це ви зможете зробити вже цими вихідними на фестивалі «Херсонфест» на набережні Ушакова. Його організатори поділилися із нашою знімальною групою усіма тонкощами підготовки. На 6 секторах на херсонців та гостей міста чекає безліч розваг, вуличної їжі та емоцій. Фестиваль в этот раз буде займати більше пространства, ніж предыдущий проект, и начнется это все счастье с автомодуля, который будет там представлен некоторыми автомобильными салонами. Потом будет зона фудкорта, забрендированный фонтан. Мы придумали интересную штуку, как его забрендировать, как не расскажу, придете, посмотрите. Должно быть красиво. Фудкорт в одной части и сцена в другой части, для того, чтобы спровоцировать людей путешествовать по набережной. Дитяча зона, арт-сектор, зона спорту, кубок Барбоса – це лише невеличкий перелік тих видовищ і занять, які чекають на гостей фестивалю. Особенность фестиваля, чем оно еще отличается, мы освобождаем линию вот этих вот ограждений перед Днепром для того, чтобы не закрывать эту шикарную картинку, которая у нас перед глазами. Да? То есть набережная – это жемчужина, которую надо наблюдать. Поэтому мы освободили первую линию максимально, насколько получилось, для того, чтобы был подход и был, ну, было возможно пронаблюдать ту детскую регату, которая будет происходить у нас здесь вот на Днепре. Вхід на фестиваль безкоштовний, підкреслюють організатори. Головне – взяти із собою гарний настрій і бути готовими з 10 ранку до 9 вечора спілкуватися, ділитися емоціями та знаходити нових друзів. Ми, прежде всего, хотим, щоб це не було форматом «прийшли гості, веселіть нас». Ми хочемо, щоб це була іменно територія, куди люди приходять как бы, і самі являються учасниками происходящего. Торгуються, делають комфортно, делають чисто, делають інтересно. Наша команда організаторів зробила максимум для насичення і для удобства. А вже далі залежить від вас з нами, да, тому давайте вместе і сообща. Під час фестивалю знайдеться, що робити кожному члену родини, від мам з немовлятами до старшого покоління. Искренне пытаемся создать платформу и создать даже немножко разное настроение на каждой локации. То есть, что мы не были едины, а были каждому, каждый смог найти свой уголок. То есть, тот, кто пришел с маленькими детьми, тот, кто, например, там не пьет алкоголь, тот, кто хочет позаниматься спортом, тот, кто хочет потанцевать, послушать музыку громкую на большой сцене, либо бардовскую на маленькой сцене. Не лише херсонские заклады харчування будут пригощать своими кулинарными виробами гостей Херсонфест. Багато рестораторів з інших міст України виявили бажання стати частинкою фестивалю. Коли ви вже набили живіт, то вам буде де його розтрясти. Організатори подбали і про музичний супровід фестивалю. На двох сценах кожен зможе знайти музику на свій смак. Хороші групи, ну, я думаю, лучше в городе, не только в городе, в Украине, потому что приедут к нам мои любимые G-Point из Одессы, группу, которую я очень люблю и уважаю. Это мне очень радостно от этой мысли, что они будут. Будет малая сцена, где будут играть уличные музыканты, будет танцевальная сцена, где будут проходить в течение всего дня различные тоже фестивальные выступления различных танцевальных коллективов города. На фестивале частуватимуть не лише стравами для шлунку, але и для мозку. На лекторії більше 12 відомих спікерів з Херсона та Києва будуть безкоштовно ділитися своїми знаннями і досвідом. Він дуже різноплановий, він не орієнтирований на одну якусь тему, там такий салат із всього-всього, але це дозволить кожному гостю фестивалю знайти для себе підходящу тему. Там будет и Ирина Немова, которая будет читать лекцию для родителей про профессию их деток. И там будет и Екатерина Цимбалюк, которая будет вести мастер-класс по ораторскому мастерству. Там будет две лекции, ориентированные на рестораторов и про рестораторское дело. Вже цієї осені організатори планують здивувати херсонців і гостей міста новим фестивалем. А поки вже цими вихідними наповнять своє тіло і мозок смачними стравами, знаннями та емоціями. Анастасія Юрченко, Максим Пруткун, телеканал «Херсон Плюс».